Але щиро дякуємо. Сергій Андріана. Що робити? Молоді дівчата так співають, правда? Пані Ануся, просимо вас до привітання. Адріан, я хочу тебе сьогодні привітати. Адріан, у цей час ми вітаємо тебе з тим, що маєш диплома в руках. Хоч ми знаємо, що головне не диплом, але в головах. Ти закінчив навчання своє, щоб Господу й людям служити. Тож нехай серце щире твоє, Ісус тут буде в кожну мить. Пам'ятай, що підтримку ти мав від батьків, друзів, рідних завжди. Тобі єпископ Даниїл помагав, і Антоній теж митрополит. Вже 13-й рік ти є тут, школу з поміччю Бога скінчив, і тяжкий розумовий твій труд просто так мимо не пролетів. Коли Бог тобі працю пошле, то завжди добре ти пам'ятай, що він дав завдання отаке. Правди пильно моєї навчай, не відходь і стежи не в житті, що ти міста густа і крута. Будь покірними волі мої, і хай правда говорить уста. Сину мій, так говорить отець, ти в моїх руках інструмент, ти в духовній війні є порен, тож ти з вірою ти уперед. Нехай твоє служіння Христу добрі й гарні приносять плоди. Довіряйте Ісусу в життю і науку Його в світ несі. Thank you.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче рясь. Гори, гори, моя свіча, за рідне дороги, за тих, хто вже пішов. Важливіше знати у кожному житті.
Дякую.